Якщо подивитися, яка була оцінка то тим же заходом події на Донбасі і російсько-української війни, як ви сказали, там в 2014 році це було одне сприйняття, а зараз воно зовсім інше. І зміна ця відбулася десь років два тому приблизно. Чому так сталося? Бо Росія, коли цю операцію готувала, от ми кажемо, наша армія була не готова до війни, у нас не була, армія не була готова. Але не лише армія не була готова, і суспільство не було готове, і інформаційники не були готові, ніхто до цього не був готовий. І тому, а Росія, готуючи цю операцію, не лише військових готувала, чи розвідників, чи якісь агентів спецслужби, так інше. Вона готувала інформаційне середовище, сприйняття, зовнішнє, в тому числі на Заході. Вони готували Захід до свого вторгнення, пояснюючи їм там 10-20 років, що Крим – це руська земля, що там живуть росіяни, що завжди був русським Крим. І Україна – це теж не государство, а це якась клаптикова державність, яка ми там їй дали Новоросію, там Австрія – Галичину, Угорщина – Закарпаття, Румунія – Буковину там, чи Бессарабію. Тобто це все поступово говорилось і озвучувалось навіть вищим політичним керівництвом Росії. І Путіним навіть на саміті НАТО, там в Бухаресті були такі заяви. Його мюнхенська промова на мюнхенській конференції теж якби маніфест, що ми будемо робити. Все це було підготувати оцю опінію міжнародну до того, щоб вони мовчки сприйняли і повірили в російську правду, так би мовити. Ну, насправді, в російський наратив. Цей наратив експансії зовнішньої, необхідності відновити Радянський Союз чи Російську імперію, він розвивався і готувався раніше, давно. І в Україні він теж працював. І частина українців теж так думає, насправді. Протистояти цьому наративу можна лише своїм власним наративом. З одного боку, початок який був? Ну, били фактами по міфах, так би мовити. Розбивали міфи фактами. Але ця тактика, вона є хорошою, звичайно, і, мабуть, на початку єдино можливою для якогось протистояння. Але для того, щоб, ну, але вона не є всесильною. Да? Тобто це, так би мовити, ну, голкою десь щось штрикати в кожну точку. Це дуже довго. І завжди з'являються нові міфи. Такий образ, кулька, мильна бульбашка, міфи голочкою прокололи, він луснув. А кульок дуже багато. Ви не встигаєте всі пробивати. І це якби, російська тактика така була. В них вистачає, по-перше, в них часу було більше, бо вони готувались довше. В них бюджетів більше, бо в них нафта з газом, і ми їм за це платимо, так би мовити. І не лише ми. Тобто ресурсів більше, і вони можуть покривати це все, закидати, умовно кажучи, масою. Але для того, щоб протистояти цьому, потрібно свій імунітет певний вибудовувати. І для цього потрібно, тобто просто апріорі не вірити російській інформації. Да? Коли імунітет виробляється, то ви, в принципі, вже не треба і штрикати. Та, щось сказали, пропустили повз вуха, не реагуємо. Але для цього потрібно будувати свій власний наратив. І не лише наратив про Росію, що Росія от така вона так діє, а свою версію подій, про себе в тому числі. І Захід вже побачив, да, от критично мислячі люди на Заході, вони побачили, що російський наратив не відповідає фактам, як мінімум. Але в чому полягає український наратив? Чому, ну, власне, на український наратив? Вони ще не перейшли, вони ще дивляться відсторонено. Це, ну, там дві сторони змагаються. Але Захід себе не вважає поки що стороною, яка змагається. В цьому поки що наша проблема. Але зміна за 4-5 років оцінки міжнародним якби, співтовариством ролі Росії в цьому конфлікті, в цих проблемах, зміна разюча, вона колосальна.